Полтаве. На акцию протеста к зданию прокуратуры вышли более 2000 человек. Члены профсоюзов из 15 областных центров не согласны с решением суда о передаче Дома профсоюзов области органам прокуратуры. Возле областного хозяйственного суда активисты развернули пикет, но ни судья Василий Кульбаба, ни остальные служители Фемиды, которые принимали это решение об отчуждении имущества профсоюзов в пользу прокуроров, к людям, к сожалению, так и не вышли. Ми будемо протистояти. Ми будемо захищати тих, хто захищає простих людей. На обласній раді за нашу ініціативу, ініціативу соціал-демократичної, соціалістичної партії, всі депутати проголосували за те, щоб звернутися до уряду, до президента, звернутися до Генеральної прокуратури, аби прибрали руки від українських профспілок. На нашій стороні європейські профспілки, асоціації профспілок, де мільйони людей праці у Європі стануть так само на захист профспілок українських.